Ароматна контрабанда. 25-річний молодик, повертаючись з Польщі через пункт пропуску «Краковець», вказав у митній декларації, що перевозить велосипед, пиво, харчі та побутову хімію. Проте при огляді автівки митники знайшли ще й парфуми відомих торгових марок, про які хлопець змовчав. Загалом він намагався перевезти 800 упаковок ароматного товару вартістю близько 180 тисяч гривень. Правоохоронці скерували цю справу до суду.